Купатися дозволено. Морська вода на усіх пляжах Одеси відповідає встановленим нормам. Такими є результати дослідження проб, які брали представники обласного управління Держпродспоживслужби на початку липня. У фахівців не виникло жодних претензій до зразків води. Нагадаємо, до цього протягом місяця у контрольних служб були претензії до морських вод або на окремих пляжах, або на Одеському узбережжі загалом. Також у понеділок, 8 липня, відпочивальники повідомляли про викид нафтопродуктів у море під Одесою. Ішлося про пляжі від Рів'єри до Нової Дофінівки.